У Дніпрі є ті, кому дуже важко сховатися від страшних холодів. Як рятуються ті, хто не має даху над головою, та де вони переживають такі страшні холоди? Наразі з'ясуємо. Станом на 11 лютого у Дніпрі працює тільки один пункт обігріву – на вулиці Лоцманській. Для багатьох нужденних це далеко, а грошей на проїзд нема. От бездомні люди і гріються біля теплотрас, обмотуються ковдрами та пригощаються настоянками на спирту. Але це якраз не допомагає. Алкоголь в цьому випадку не допомагає. А наоборот, теплоотдача усиливается, и человек может не сориентироваться, получить отморожение. Тисковато, конечно, холодно. Люди приезжают, кормят. Щодоби декілька людей у Дніпрі отримують обмороження або переохолодження. За минулу добу було всього-навсього 5 викликів до постраждалих від переохолоджень та обморожень. 3 виклики здійснила Дніпропетровська бригада Дніпропетровської станції екстреної медичної допомоги. Троє ж постраждалих шпиталізовано до 11-ї, 9-ї і 2-ї лікарні. Всі троє постраждалих знаходились у стані середнього ступені тяжкості. Довге перебування людини на відкритому холодному повітрі несе по собі шкідливі наслідки. Це може бути локальне обмороження, що вражає тканини певних частин тіла, або переохолодження, коли температура тіла спадає нижче за 35 градусів. А зниження температури до 24 градусів може призвести до клінічної смерті. Як уникнути цього, пояснює лікар опікового відділення Сергій Стажевський. Одежда должна быть легкая, теплая, обувь не должна быть тесной, она должна быть свободной. Если есть у человека сопутствующие заболевания, которые связаны, например, каким-либо поражением сосудов, например, при сахарном диабете или гипертонической болезни, то есть любая сопутствующая патология, она всегда может только сделать более тяжелой холодовую травму. Катерина Боєва, Анна Радківська, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.